Марія сирени з гучномовця не чула. Як діяти у разі надзвичайної ситуації, не знає. Я не знаю, куди бігти в разі сирени або в разі вибуху. Хмельничанин Анатолій сирену чув. Сирену я чув і по засобам масової інформації також чув, що є такі сьогодні тренування, що на випадок. Але по великому рахунку хочу вам сказати, що навряд чи я особисто не знаю і навряд чи більшість населення знає, куди ховатися. В області 888 сховищ і протирадіаційних укриттів, каже заступник начальника управління з питань цивільного захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації Юрій Закурдаєв. Після того, як прозвучала сирена, громадяни мають включити телебачення або радіомовлення з метою отримання інформації, що сталося, і подальшої дії громадян буде повністю інформуватися по засобах масової інформації. Це сховище на балансі Хмельницької управляючої муніципальної компанії «Центральна», говорить інженер з техніки безпеки Володимир Михайленко. Сховище для укриття людей в разі чрезвичайного стану, тобто початку війни, радіаційної загрози, ну і від... Воно може рахуватися як і бомбосховище. За словами Володимира Михайленка, у сховищі може розміститися до 120 осіб, але воно потребує вкладання коштів, додає чоловік. Така була вимога з нашої сторони, щоб, значить, міська рада нам допомогла коштами, хоча б приблизно десь до 100-150 тисяч, значить, гривень. Для чого? Для ремонту туалетних приміщень, значить, для подачі води, значить, для ремонту нагнітаючої, значить, вентиляції. Сховище на вулиці Водопровідній у Хмельницькому можна 3 доби прийняти 150 осіб, каже інженер з цивільного захисту міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Петро Сітнов. Фільтрувальні установки тут є у нас. Фільтрувальна установка тут є, геометричні двері закриваються і вхідні, і вихідні. Обладнаний медичний пункт на випадок необхідності. Санвузли є, чоловічі, жіночі. Так що в цілому задовільний стан для прийому людей. За словами заступника начальника цивільного захисту населення Хмельницької міськради Анатолія Триндюка, дитячий садочок в мікрорайоні Озерна обласного центру входить до 100-кілометрової зони Хмельницької АЕС. Сховище оснащене радіосповіщенням, вентиляційною системою, аптечкою та телефоном. Каже завідуюча закладом дошкільної освіти Кобзарик Людмила Королишина. Також тут є вода, працюють санвузли. У разі необхідності можуть розгорнути буфет, додає жінка. Де розставляються ліжка, сидіння для дорослих. Тут є перелік, що ми маємо в разі надзвичайної ситуації. Ми маємо протягом 6 годин опустити сюди все і зібрати дітей. 23 сховища в Хмельницькому мають недоліки, але в цілому готові до прийняття людей, говорить начальник управління цивільного захисту населення Хмельницької міської ради Юрій Корева. В місті Хмельницькому на сьогодні обліковується 71 захисна споруда, це 67 сховищ, 4 протирадіаційних укриття. З них 14 – це перебувають в комунальній власності, 25 – в приватних і решта – в державної форми власності. Якщо взяти на сьогодні, то по стану готовності, от 13 споруд, які потребують списання, 31, які готові до використання, і решта – це обмежено готові. За словами Юрія Кореви, одне зі сховищ для списання розташоване за адресою проспект Миру, 99/2А. Це один з колишніх заводів, який в радянські часи працював. Ця споруда 65-70-х років побудови. На дану споруду зараз підготовлені документи, направлені на погодження в Державну службу надзвичайних ситуацій для виключення її з обліку захисних споруд. На ремонт та облаштування захисних споруд комунальної власності з міського бюджету передбачено цьогоріч взяти 700 тисяч гривень, говорить Юрій Корева. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.